Доброго ранку! Сьогодні я вам розповім, як зробити класний органайзер для ваших олівців та ручок. Для цього нам потрібно резинки, ручки та олівці та чашка. Беремо резинку ось так. Зараз покажу вам. Ось так. Та натягуємо на чашку. Беремо ще одну та таким же чином натягуємо на чашку. Наприкінці вашої кропотливої роботи у вас повинно вийти щось таке. Ну і вже в цей органайзер ми можемо покласти всі наші олівці та ручки. Тож використовуйте наші лайфхаки та дивіться «Лодна живоранок».